Чому нещодавно затримали снайпера зі спецпідрозділу «Омега» внутрішніх військ, якого підозрюють у вбивстві Героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка? А цей епізод і надалі інкримінують колишнім беркутівцям. Відповідь у залі Святошинського райсуду Києва з'ясовувала наш кореспондент Леся Головата. Підійшли, сказали відходити, тому що стріляють. Коли ми відходили, була така будочка якась, ми залягли за нею. І за спини я почув відлуння пострілу. І тоді побачив, що Саша без свідомості і в нього йде кров в ушей, з рота. Майже через 5 років після вбивства свого побратима з Майдану Євген Перев'язко намагається у Святошинському райсуді згадати останні секунди життя Олександра Храпаченка. 20 лютого об 11:27 на вулиці Інститутській, коли троє протестувальників із сотні «Волинська Січ» лягли на асфальт, щоб врятуватися від щільних обстрілів силовиків з-за бетонної барикади, у 26-річного рівненчанина поцілив снайпер. Звідки ці постріли ви чули? Зі ехом віддавалося зі сторони Інститутської. У матеріалах справи є лише фотографії, на яких видно, де приблизно перебували троє побратимів. На жодному відео момент смертельного поранення Героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка не зафіксований. На допиті виявилося, на власні очі не бачив цього і Євген Перев'язко. За якими ознаками ви прийшли до висновку, що Саша в положенні лежачи був живий? Це було, я лежав, повернув голову на нього і побачив, що він лежить кров'ю стікає. Або коли відбігав від тої людини, і тоді побачив, що Сашко лежить з головою вже опущеною і що вже кров'ю. Попри обмаль доказів, убивство Храпаченка слідство остаточно розкрило, переконаний адвокат потерпілих Маркіян Галабала. Торік у листопаді правоохоронці затримали колишнього снайпера внутрішніх військ Дмитра Хміля. Експертизи довели, куля, яку вилучили з тіла Храпаченка, була випущена з гвинтівки цього бійця. Нині він під арештом та під слідством. Спецпідрозділ «Омега», в тому числі в складі Дмитра Хміля, прибув на перехресті вулиці Інститутської і Банкової приблизно о 10-й годині 20 лютого. І там вони перебували до ранку 21 лютого. Дмитро Хміль, періодично міняючи саму позицію, перебував там майже добу. На лаві підсудних обурені 5 колишніх бійців так званої «Чорної роти Беркут», яким інкримінують вбивства 49 протестувальників на Інститутській. Не розуміють, чому, зокрема, й Олександра Храпаченка. З клієнтами солідарні адвокати. Нас не касається. Так, а чому дали ми? Ну, хвилиночку, все, ми це з'ясували. Будь ласка. Завжди обґрунтовано скільки крові. Куля дуже специфічна, якою був вбитий Храпаченко. Вона не могла бути випущена з службової зброї спецпідрозділу «Беркут». Цей епізод повинен бути виключений з нашого обсягу обвинувачення. Із цим не згодні ані прокурори, ані захисники потерпілих. В унісон твердять, спецпідрозділи тоді діяли як єдине ціле – злочинне угрупування. Казати про те, що дані особи не мають відношення до загибелі Храпаченка, неможливо в зв'язку з тим, що відповідним чином вони здійснювали постріли як конклюдентні дії. Тобто це погоджено було і відповідним чином вони діяли. Є свідчення самого Дмитра Хміля, який говорив, що 20 лютого всі правоохоронці користувалися одним каналом зв'язку, радіозв'язку. Тобто вони між собою узгоджували дії. 4-й рік у суді розглядають справу щодо кривавого 20 лютого. Нині суд присяжних слухає свідків обвинувачення, після чого допитуватимуть свідки від сторони захисту. Леся Головата, Олена Сорокіна, 5 канал.